Концерти, фести та екскурсії. 14 років громадська організація «Яскрава країна» із Дніпра розвивала соціальні і творчі проєкти. Переважно у них брала участь малеча та молодь. Після 24 лютого акценти змінилися. Опіка дітьми, підтримка родин військових та допомога захисникам. Про тих, хто тримає тил, далі в сюжеті. Допомога фронту для яскравої країни – справа не нова. Але зараз роботи в десятки разів більше. Після повномасштабного вторгнення Росії, каже очільниця організації пані Ольга, першочергово збирали кошти і допомагали родинам бійців, дітям-переселенцям та не залишали без уваги і наших армійців. В принципі, можемо сказати, що вже є і те, чим можна, не знаю, пишатися. Просто те, що ми робили, робили з душою, робили від всього серця. І ми дякуємо всім, хто нас підтримував. Я скажу, що всі наші партнери, яких ми мали по культурних проєктах, вони відразу відгукнулися і долучилися. Наразі вдалося за підтримки європейських партнерів відправити на відпочинок вихованців Криворізької музичної школи. Ці юні таланти зняли зворушливий кліп про життя українських дітей у бомбосховищі. Головна мета поїздки – розрадити малечу. Надійшла така пропозиція, що одна з мережів іспанських готелів погодилася на 2 тижні запросити повністю за свій кошт дітей відпочити. І ми зараз плануємо низку акцій, щоб наші діти з українськими піснями, з репертуаром виступили на локаціях і концертних площадках якраз Іспанії, знову ж таки, привернули увагу до того, що відбувається, як страждають діти і взагалі, що Україні потрібна допомога. Наближати перемогу яскравій країні допомагає соціально відповідальний бізнес. Так, директорка одного з АТП Дніпра Лариса Новикова знайшла двигун для автівки нашим захисникам із повітряного командування «Схід». Доєдналися до справи волонтери і небайдужі. Задонатили на вартісну деталь. Пані Лариса каже, підтримують наших захисників не перший рік. Ми ремонтували техніку. Тобто, чим могли, допомагали. Але з початком агресії ми дійсно підключились і стали активними. Запасні частини деякі. В них були потреби на ремонт техніки. І техніки багато, тому і потреби великі. І є найменування запасних частин, і ми допомагали їх придбанню. Тому і наразі люба техніка, яка працює, вона потребує ремонту. Військові вдячні за допомогу. А ще яскрава країна, зазначають у повітряному командуванні «Схід», підтримує і моральний дух бійців. Маленькі зірочки влаштовують концерти і надихають наших бійців на перемогу. Така підтримка була дуже важлива з перших днів, з 24 лютого, тому що ми відчували, що ми тут не самі, ми вдома. Нас підтримують з усіх боків, і не тому, що ми тут маємо зброю, а тому, що ми серед своїх людей, ми себе вдома, ми захищаємо їх, вони нас за це підтримують. І не тільки за це, просто за те, що ми вдома, ми свої серед своїх. Тому ми, вважаю, перемагаємо. Зараз у волонтерів нові потреби – підготувати військових до холодів. Голова правління громадської організації «Яскрава країна» Ольга Обласова просить усіх небайдужих доєднуватись. Зараз залишається теж дуже багато нібито дрібних, але важливих потреб і для облаштування побуту, і для утеплення напередодні зими приміщень, де наші бійці мешкають. Знаєте, іноді виникають такі зовсім дрібні речі, і ми прекрасно розуміємо, що їх неможливо закрити якимись серйозними державними закупівлями або якимись ще, але без них неможливо. Разом ми – сила. Кожна гривня зараз важлива. Якщо бажаєте допомогти, реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».